О, як же скрізь земля квітує, не дивлячись на те, що йде війна. І пташка співом про приліт звітує, бо вже панує радісна весна. Вона несе життя, красу і ласку, і найсвітліші, щирі почуття. Вона веде нас у чарівну казку і викликає потяг до життя. Серця людські любов'ю наливає, дарує аромати й кольори, у дивосвіт нам двері відчиняє та прикрашає квітами двори. Весна чарівна, трепетна, крилата, вона пробуджує усіх і все от сну. Вона на щастя, на любов багата, ну як же не любити нам весну?